У Києві засудили причетних до отруєння малюків у дитячому садочку. Відповідатимуть завідувачка, медсестра та кухар. Кожну з них на 2 роки позбавили права обіймати відповідні посади. Також жінкам доведеться заплатити штраф. Завідувачці і медичній сестрі по 2,5 тисячі гривень. Кухар віддасть трохи менше 2 тисяч. Нагадаю, масове дитяче отруєння сталося наприкінці червня. Після обіду в садочку до лікарні потрапили 43 дітей із діагнозом сальмонельоз.